В очікуванні святого у дошкільному навчальному закладі «Ластівка» провели традиційні спортивні розваги до Миколаєвого свята. До веселих ігор задіяли особливих діток із тяжкими вадами мовлення. Це вихованці садка та міського навчально-реабілітаційного центру. Спортивно-розважальну програму підготували вихователі дитсадка. Вони кажуть, намагаються робити такі заходи перш за все цікавими і змістовними для дітей, аби заохотити їх до руху та активності. Використовуємо переважно ігрові форми роботи з дітьми, які сприяють розвитку їхньої рухової активності, координації, а також велику увагу приділяємо розвитку, ви могли бачити сьогодні, мовного дихання, яке так необхідно нашим дітям, пальчиковій гімнастиці, як відомо, що мовлення дітей на кінчиках пальців, все це є притаманне на всіх заняттях, також на фізкультурних і на розвагах. У цьому садку виховується майже сотня дітей з обмеженими можливостями, різного віку та з різними супутніми діагнозами, кажуть вихователі. Серед найскладніших – дитячий аутизм, синдром Дауна чи затримка психічного розвитку. Звичайно, ми стараємося, щоб наші діти також брали участь у всіх тих заходах, які притаманні дітям з масових дошкільних закладів. Діти люблять займатися спортом, як і всі діти, вони люблять рухатися, стрибати, бігати і веселитися. З порогу «Ластівки» стартувала серія спортивних розваг серед дітей з особливими потребами. Ігрові дійства ініціює міський центр фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт». Організатори підготували для юних учасників приємні нагороди та, звісно ж, солодкі подарунки. У нас планується 16-го числа бути в садочку навчально-реабілітаційного центру, 16-го числа в цьому ж навчально-реабілітаційному центрі на Хоткевича будуть для старших дітей, 20-го на військових ветеранів і 17-го числа, як Бог дасть доживемо, буде на громадській організації «Світанок ІВ». Там дітки з аутичним типом розвитку. Ірина Головенко, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.